На пленарне засідання 14-ї сесії Хмельницької обласної ради реєструються 57 депутатів із 64. Перед початком розгляду питань порядку денного перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін вручає депутатам відзнаки президента України за оборону та волонтерську діяльність. На розгляді 21 питання. Одним із перших депутати одноголосно підтримують присвоєння Хмельницькому інституту післядипломної освіти імені Анатолія Назаренка. Він працював там методистом з предмету захист вітчизни. Був мобілізований, загинув 28 березня минулого року на Харківщині. Основна частина питань порядку денного – щодо передачі комунального майна. Це звичайна процедура, це неодноразово сесія обласної ради передає майно зі спільної власності Хмельницької обласної ради та інших місцевих рад. Також затвердили антикорупційну програму обласної ради на 23-25 роки. За неї проголосували 53 депутати із 57 присутніх. Ця прийнята сьогодні антикорупційна програма, вона є такою своєрідною методичкою для уникнення корупційних ризиків для депутатського корпусу. Для того, щоб депутати розуміли, що не треба робити, для того, щоб не стати корупціонерами. У зв'язку з воєнним станом обласні депутати на пленарних засіданнях поки не можуть розглядати та затверджувати питання стосовно витрат із обласного бюджету, каже голова обласної ради Віолета Лабазюк. Це у повноваженнях військової адміністрації. Разом з тим, сьогодні звучало і частина передачі рухомого майна, в тому числі ту чи іншу територіальну громаду. Зокрема, це була транспортна одиниця, яку ми передали на одну з міських територіальних громад, це медичне обладнання, зокрема, це ШВЛ на Хмельницьку міську територіальну громаду. Голова обласної ради каже, зараз депутати продовжують займатися вивченням потреб комунальних закладів області. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.